Всім великий привітик! Вітаю вас на своєму каналі. Як завжди, прошу підписатися, поставити лайк, напишіть коментарі. Вам не складно, як завжди, мені буде приємно. Починаємо. Сьогоднішню рубрику я хочу відкрити таку для вас, для себе, для, не знаю, я ще не бачила її в Ютубі. Рослини по кольорах, тобто різнобарвні рослини. Сьогодні у мене настрій жовтий, тобто я буду вам показувати рослинки жовтих кольорів. Відповідно, це будуть будь-які рослинки, які мають жовту викраску. Хочу вам зразу сказати те, що жовтих рослин дуже є багато, дуже. Я не буду затягувати великі відео, так хвилин 10-12 і все. А якщо буде потрібно, зроблю пізніше частини другі. Але пізніше, тому що зараз буде жовтий, на другий день буде різнобарвні, там буде синім, там белюрові. Тобто у мене ідей для відео дуже багато. Особисто зараз вам показую філодендрон Golden Lusk. Хтось називає Golden Lusk, хтось, ну, по-різному його називають. Дивіться, який він чудесний, дуже швидко росте. Вузлики не витягуються, якщо він, звичайно, стоїть біля світла. Компактна рослина, так же ж само, як і філбіркін, росте компактно і дуже-дуже яскравий. Ці жовті листочки, вони такі, знаєте, цікаві, вони, ну, я б навіть сказала, незвичайні, тому що вони ростуть і розвертаються жовтенькими, так, а в кінці робляться зеленкуватими. Але сама суть того, що він жовті має верхівка, ну, це просто чудесно, я не знаю. Хтось його, я ж казала, хтось називає так, хтось по-іншому, але справжня назва – Golden Lusk. Наступний філодендрон я обрізала верхівочку. Думала, нічого не буде, стволик лишився голий, але він чудесно, так як видно, пішов у ріст, почав діткуватися. Я не хотіла його показувати, але, ну, це ж буде неправильно його лишити без уваги, тому що він пішов у ріст, пішов, значить, все чудово. Це в нас є філодендрон Golden Satin, Gold Satin. Теж, ну, він буде шикарним, шикарна рослина, коли він виросте. Ну, зараз це маленькі-маленькі листочки. А коли виросте, дійсно, він буде просто-просто шикарнючий. Тому, ну, зараз, я не скажу, є на що дивитись, немає. Але я тішуся тому, що він пішов, він дав багато-багато діток. Зараз хочу на даний момент пересадити його трішки в менший горшочок, тому що, ну, так як мені здається, це трішки за великий для нього горшочок, я хотіла б його пересадити. Ну, побачимо, як це вийде. Ну, не завжди ж потрібно показувати одні філодендрони, правильно? Жовте і жовте. До жовтих рослин у мене відноситься Рео. Це в нас сорт традисканція. Рео, я не знаю, хто як називає, по-правильному Рео. Тому що це вже, ну, вона рахується як і традисканція, але назву має свою — Рео Сітара Голд. Ось така жовта плямка. Непримхлива рослинка взагалі, тобто бажаєте, будь ласка, робіть з нею, що хочете. Хочете, не поливайте, хочете, ну, звичайно, вже без, не потрібно знущатися, звичайно. Але якщо ви забудете полити рослинку, вона вам тільки скаже дякую, вона ні, ну, зовсім вона нічого не буде робити. Єдине, що вона може, якщо ви вчасно не будете так поливати пару разів, так, вона може сушити свої листочки. Але ви її обрізаєте, ставите в водичку, та навіть не в водичку, в ґрунт присипаєте земелькою, і все чудово, вона просто відроджується. Вона не примхлива в корінені, не примхлива до поливу, ну, взагалі, просто-просто чудесні рослинки. Сказати, що я в них закохана, це просто нічого не сказати. Непримхливість – це їхнє перше, оце, що дійсно цікаво. Ну, показати вам не можу і не кактусів. Теж жовтенькі, теж колючки жовтенькі, серединка жовтенька. Ну, як його не показати? Ну, це ж просто гріх буде. Вибачайте за те, що назви не пам'ятаю, дівчатка, кажу, це все в голові не збережешся. Так, це в нас є кактус Ереокактус Ленінгхаусі.
Якщо комусь буде потрібна точна назва, пишіть, я вам напишу, тому що, ну, можливо, навіть і в відео напишу, не знаю, ну, побачимо, будемо говорити так, як є. Їх не показати, ну, це ж гріх, ну, в мене вони є в колекції, то як їх не показати? Я, знаєте, з чого ще не взяла? Я не взяла ще ехіверії. От сіла знімати і забула я про свої ехіверії. Геть чисто забула. Але нічого. Ми знімемо або другу частину, або я вже якось в обзорчиках вам їх і покажу. Наступний кактус також. Це в нас є пародія Аури Спіна. Теж такий пузатик, божечко, які вони ж класні, ті кактусята. Я не знаю, я настільки їх люблю, що це просто... І знаєте, когось одного вибрати, ну, не можна, просто це би був гріх. Також у мене з кактусів залишилася мамілярія, теж жовтенька, лише єдине, що я не знаю сорту. От дійсно, я не знаю її сорту. Я знаю, що вона мамілярія, а сортність я знайти не могла. Тому що там колючками, там тим, ну, не могла я знайти, вибачайте, якщо вам не підкажу сорт. Знаю, що мамілярія, але точно який сорт не скажу. Можливо, колись знайду. Так, взяла діточку свого епіпреміума Неон. Показати вам. Ось така малюнька. Росте добре, лише мені, бачите, навіть пімпочка маленька, я її посадила, і вона чудесно дала росточки. Тому, ну, епіпреміуми, вони не примхливі, але залежить ще від того, від якої руки купили. Тому що деякі преміуми у мене рости не хочуть. Філодендрон, це в нас є Scandens Aureanum, так? Ну, по-моєму, так, якщо я не помиляюся. Так, Scandens Aureanum. Теж потрібна опора. Я зняла його з опори, просто подивитися, і почав він у мене чахнути, я вам скажу. Менші листочки почав видавати. Взагалі, ось дивіться, жовтий листочок, бачите, він такий манюсінький, він такий мізерний, блін. Я жалію, що я його зняла з опори, але це досвід, і це дуже добрий досвід, тому що не потрібно, а на своїх помилках учимося. Тому окей, перейдеш на опору з часом. Не все зразу, але з часом перейдеш і ти на опору. Я дуже рада, що я вже вдома, полегко відновлюється моя колекція. Я просто цьому безмежно щаслива. Наступний філодендрон у нас Бурле Макс, тобто я його брала варігатним, ось дивіться, варігатність супер була, навіть по стволику варігатний, але щось пішло не так, і він мені видав жовтого Бурле Макса, але я не засмутилась, тому що жовтий теж прикольний, така, знаєте, яскраве сонечко в колекції, чудесний. Але і Бурле Макс варігатного теж хочу знову. Лише єдине, що тепер не буду брати варігатним, тепер не буду брати зрізом, так? Або візьму діточкою, або візьму від іншої людини. Подивлюся, як вона у мене буде розвиватися. Тому якось таким дивом. Тому що зараз, якщо візьму знову в неї, тої жіночки, я не кажу, в неї гарна, варігатні, все чудово, але бачите, щось пішло у мене не так. Але це такі рослини, які вони можуть втрачати варігатність і можуть її легко відновити. Але потрібно знати деякі нюанси, так? А я йому дала практично все, і він не пішов по варігатності, тому можна було би зрізати зараз ту діточку і дочекатися наступної. Як правило, наступна діточка йде вже варігатна, але теж не факт, тому я не буду, я материнський лист зріжу, тому що він вже починає портитися. А ось ця діточку пересаджу, і нехай мені росте філ таким жовтеньким. Він мені теж дуже сильно подобається. Це яке красиве-красиве сонечко. Просто сонечко стоїть. Ну, гріх відмовитися, гріх.
я не знаю, як ви, а для мене шкода, тому що, ну, дійсно, дійсно шикарний, дійсно хороша-хороша рослиночка. Наступну я вам, напевно, я не знаю, чому я цю рослинку донесла сюди. Ну, напевно, тому що вона трішки і лаймова, і не лаймова. Ну, не знаю. Мені, для мене вона особисто жовтенька. Така ніжно-ніжно жовта красуня. Це нас, я думаю, всі вже здогадалися, так? Якщо ні, то я скажу. Це нас Peperomia Pixie Lime Orba. Так? Сорту Orba Pixie Lime. Вона чудесно, чудесно вона розростається, вона, ну, просто, просто така, знаєте, цікава. І от коли ви її, вона підростає, її потрібно зрізати, тому що чим вищі гілочки, вони тонюсінькі. Ось можете наблюдати, я її чікаю, і вони тоді розростаються, і самі листочки збільшуються в розмірі. Відповідно, вона хоче постійно, постійно чікатися. Відповідно, від того вона буде чим більше, тим скорше рости. Тому я б вам радила такі пеперомії, от саме орби, вони чудесно укорінюються, та навіть ось поставили, трішки підсушили, зріс, і все-все чудово вони укоріняться, розумієте? Все буде круто. Вона навіть от підсушила, навіть можете і водичку поставити, навіть можете, ну, куди лише завгодно. На цьому я з вами прощаюсь, наступна частина чекайте другу. Всім до нових зустрічей, всім па-па!